12 сонячних дітей разом із професійними моделями взяли участь у проєкті «Планета сонячних зайчиків». Фото стануть ілюстраціями для казки «В країні сонця». Дивіться кадр, улибайтесь. Макіяж, зачіски, фірмові футболки від вінницького дизайнера, і діти готові до фотосесії. Тобі красили сьогодні, да? Ти красила губки, ти була красавиця, ти була модель? Да? Ми фотографувались, молоді. Ти була сама красива принцесочка, да? Марія веде власний канал на Ютубі. Каже, бути моделлю цікаво, та їй більше до вподоби самій фотографувати та знімати. Знімала свою хату, кімнату, спальню і гачала по Івану. Сонячним діткам це, звичайно, великий досвід соціалізації. Вони повинні розуміти, що вони є частиною цього суспільства. Киянка Влада професійною моделлю працює 2 роки. Дівчина – володарка титулу «Міні-топ-модель Західної України». Каже, жодних труднощів на майданчику не було. Навпаки, робота більше схожа на гру з друзями. Я вірю, що справжньою моделлю може стати кожен. Треба тільки дуже сильно в це повірити і усердно старатися до здійснення своєї мрії. Взяти участь у проєкті Влада запросила й Ростислава. До Вінниці хлопець приїхав з Івано-Франківська. Професійним моделінгом не займається. Якщо це відчувати, якщо від цього кайфувати, це завжди буде просто на любій професії. Організатори Анна та Алла – киянки. Пояснюють, Вінницю для втілення такого проєкту обрали не випадково. Вінницький ваш дизайнер Катрін Фокс, вона співпрацює з такими дітками, в них є своя студія модельна, вони вміють позувати, вони навчаються цим всім прийомам, вони адаптуються до цього всього. І я думаю, що це буде першим етапом, а потім ми зробимо такий тур Україною і закінчимо його Києвом. Фотопроект організували заради виставки до Всесвітнього дня сонячних людей та аби ілюструвати казку «В країні сонця». Це розповідь про фантастичне місце, де усіх зачаклував злий морок. Сюжет поки не розкривають, але обіцяють, буде цікаво. Побачити результати роботи вінничани зможуть 24 березня у рамках щорічного боулінг-турніру «Сонячний кубок Поділля». Олена Карбівська, Юрій Якубенчук, ТНВ.